Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Ефір Українського радіо «Дніпра» продовжує програма «Тема дня». В студії ведуча Світлана Угнівенко. І сьогодні ми будемо говорити про зміни, які відбулися у газорозподільній галузі у червні цього року. І я вітаю в нашій студії нашу гостю. Це Тетяна Дробот, речниця Дніпровської філії Товариства «Газорозподільні мережі України». Вітаю вас. Доброго дня. Отже, пані Тетяно, розкажіть нам саме, які зміни відбулися у газорозподільній галузі у червні цього року. Дякую за питання. З 1 червня 2023 року, згідно з постановою НКРЕКП номер 971 від 31 травня 2023 року, провадження господарської діяльності з розподілу природного газу у Дніпрі та ряді населених пунктів Дніпровського району здійснює новоутворена Дніпровська філія Товариства з обмеженою відповідальністю «Газорозподільні мережі України». Фактично, газмережі розширили територію провадження господарської діяльності та отримали право на розподіл природного газу в межах міста Дніпра та прилеглого Дніпровського району. Таким чином реалізується рішення уряду про повернення газорозподільної системи одного з найбільших міст України під державне управління з метою забезпечення енергетичної безпеки, а також сталого і безаварійного газопостачання громадян в умовах війни. Варто зазначити, що створення Дніпровської філії проходило в плановому режимі з дотриманням норм чинного законодавства. За основу було взято модель заснування Кропивницької філії, яка почала функціонувати з 1 січня поточного року. І лише за перші 3 місяці діяльності в регіоні Кропивницькою філією газмереж було оптимізовано технічну складову. Завдяки цьому повністю ліквідовано понаднормовані втрати та вдається дотримуватись норми виробничо-технологічних витрат. Також уперше за десятиріччя забезпечено 100% розрахунків перед державою та бізнес-партнерами. Таким чином сплачено 79,4 мільйони гривень за перший квартал. Розкажіть, які функції покладено на новоутворену Дніпровську філію? Основною сферою діяльності Дніпровської філії газмережі є безперебійний та безпечний розподіл природного газу для мешканців Дніпра та Дніпровського району. Нині сервіс від національного оператора отримують більше 405 тисяч побутових споживачів та більше 2 тисяч юридичних осіб, в тому числі промислові підприємства, бюджетні установи, заклади освіти, лікарні та інші суб'єкти господарювання. Однією з ключових функцій компанії є локалізація та ліквідація аварійних ситуацій, які виникають на системі газопостачання. Відбувається це силами аварійно-диспетчерської служби 104. Крім того, фахівці Дніпровської філії проводять реконструкцію та модернізацію газопроводів, обслуговують та ремонтують різні елементи газорозподільної системи, забезпечують комерційний облік енергоресурсу, виконують заходи затверджених планів розвитку системи газопостачання, здійснюють встановлення та повірку лічильників, надають ексклюзивну послугу газифікація під ключ, це для клієнтів, які бажають газифікувати домоволодіння, та навіть допомагають підібрати необхідне газове обладнання. Чимало радіослухачів ставлять запитання щодо порядку оплати за доставку газу. Чи змінилися реквізити та терміни оплати і який нині тариф на розподіл? Питання оплати за послуги розподілу дійсно є дуже важливим та актуальним, особливо у військовий час, адже саме за ці кошти фахівці компанії можуть виконувати всі ремонтні та модернізаційні роботи на газових мережах міста. Тому ми дуже дякуємо споживачам, які сплачують за розподіл палива вчасно. Хочу звернути увагу мешканців Дніпра та Дніпровського району на те, що з 1 червня поточного року розрахунки за доставку газу необхідно здійснювати за новими реквізитами Дніпровської філії газмережі. Їх можна переглянути у платіжках за розподіл газу, які будуть надіслані у цьому місяці усім нашим клієнтам. Реквізити також опубліковані на офіційному сайті Дніпровської філії
філії газмережі за адресою dpg.naftogaz.com та на нашій сторінці в мережі Facebook. Звертаю увагу, що у призначенні платежу слід обов'язково вказати прізвище, ім'я та по батькові платника, особовий рахунок та адресу газифікованого домоволодіння. Особові рахунки клієнтів Дніпровської філії газмережі залишаються такими ж самими. Вони десятизначні та починаються на 0310. В той же час я хочу нагадати, що тариф на розподіл для дніпрян залишається незмінним та складає 1 гривню 8 копійок за 1 кубометр газу. Не змінився і порядок розрахунку вартості послуг з доставки газу. Нагадую, що розрахунок здійснюється індивідуально для кожного клієнта. Розмір плати залежить від обсягів споживання за минулий газовий рік. Це проміжок часу з 1 жовтня по 30 вересня. Сума кубів газу, спожитого за рік, множиться на тариф на розподіл, і результат ділиться на 12 рівних платежів, які сплачуються щомісячно впродовж року. Такий порядок затверджений Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Оплата за розподіл газу рівними частинами впродовж року є суттєвою перевагою, адже це дає змогу споживачам зменшити фінансове навантаження на сімейний бюджет в осінньо-зимовий період. А для споживачів газу з нульовим, мінімальним споживанням або тих, хто користується газом менше 9 місяців, державним регулятором затверджений порядок розрахунку мінімального платежу за доставку газу. Величина його залежить від наявного газового обладнання. У 2023 році для мешканців Дніпра та Дніпровського району розмір мінімального платежу за розподіл також залишається незмінним та становить 3 гривні 51 копійку на місяць для домогосподарств з газовою плитою, 11 гривень 34 копійки на місяць для домогосподарств з плитою та газовою колонкою, 28 гривень 26 копійок на місяць для домогосподарств з автономним опаленням. Для всіх інших споживачів вартість послуг доставки газу розраховується індивідуально, як я вже зазначала раніше. Плата за доставку здійснюється щомісячно, рівними платежами протягом року до 20-го числа місяця, в якому надаються послуги. Такий порядок затверджено державним регулятором у типовому договорі розподілу природного газу. Також акцентую увагу, що наявну заборгованість за розподіл газу, яка накопичилася до 1 червня, необхідно сплачувати за реквізитами акціонерного товариства «Дніпрогаз». Уся інформація з цього приводу також буде зазначена у платіжках. Пані Тетяно, а от що робити дніпрянам, у яких на особовому рахунку є переплата за доставку газу? Дякую за питання. Якщо станом на 1 червня поточного року на особовому рахунку була накопичена переплата за доставку газу, тоді побутові споживачі можуть здійснити повернення надлишково сплачених коштів, які можна в подальшому використати для оплати послуг з доставки газу Дніпровською філією газмережі. Для цього необхідно звернутися з письмовою заявою до менеджерів одного з центрів обслуговування клієнтів Дніпровської філії газмережі. Вони розташовані за адресами: вулиця Виконкомівська, 34, або проспект Слобожанський, 96А. При собі необхідно мати документ, що посвідчує особу, ідентифікаційний податковий номер, номер банківської карти, на яку буде повернена переплата, реквізити банківської карти у форматі IBAN, квитанції про оплату за доставку газу за 2023 рік. Як споживачам укласти договір на розподіл газу з вашою компанією? Укласти договір розподілу природного газу з Дніпровською філією газмережі можна за спрощеною процедурою. Щоб процес переведення на обслуговування був максимально комфортним для споживачів, команда газмереж опрацювала та підготувала відповідний пакет документів разом із заявою приєднанням до договору розподілу. Ці документи разом з рахунками за розподіл у червні отримують усі наші споживачі. Просимо дніпрян уважно ознайомитися та надати актуальну інформацію у заяві приєднання. Також хочу зазначити, що договір розподілу природного газу є публічним, однаковим для всіх споживачів і не передбачає двостороннього підписання. Отже, поставивши підпис на заяві приєднання і в будь-який спосіб надавши її на адресу Дніпровської філії, споживач засвідчує
свою згоду з умовами договору. Підписані заяви можна надіслати до нашої компанії найбільш зручним для вас способом. Можна надіслати поштою, надати менеджерам центрів обслуговування клієнтів. Нагадаю, вони розташовані за адресами вулиця Виконкомівська, 34, або проспект Слобожанський, 96А. А також можна передати їх контролеру під час його візиту. Заздалегідь дякуємо нашим клієнтам за розуміння та співпрацю. Нагадайте нашим радіослухачам про особливості передачі показань лічильників, як та коли вони можуть це зробити. Для коректного обліку газу та достовірних нарахувань за спожитий газ постачальником, всі споживачі блакитного палива мають вчасно передавати показання лічильника. Згідно з Кодексом газорозподільних систем, побутовий споживач зобов'язаний щомісяця станом на перше число місяця знімати фактичні показники лічильника газу та протягом 5 діб, тобто до 5 числа включно, надавати їх фахівцям газової компанії, щоб уникнути розбіжності у розрахунках. Зробити це можна за допомогою нового особистого кабінету на сайті Дніпровської філії газмережі за адресою dpg.naftogaz.com. На численні побажання споживачів газмережі розробили вдосконалений особистий кабінет із дотриманням принципів інформаційної безпеки. З метою забезпечення якісної цілодобової комунікації та розширення можливостей клієнтів в онлайн-сервісі було суттєво доопрацьовано меню послуг. Особистий кабінет має мультифункціональну систему, що дозволяє додавати необмежену кількість особових рахунків. Серед доступних опцій – сплата за послуги розподілу газу з функціями Google Pay та Apple Pay, передача показань газового лічильника, завантаження і друк квитанцій, перегляд історії розрахунків, дата планової повірки лічильника та інше. Даний сервіс зручний, зрозумілий та доступний 24/7. Завдяки цьому клієнти зможуть вирішувати онлайн низку питань щодо розподілу газу і не витрачати час на дзвінки в контакт-центр, візити в центри обслуговування клієнтів чи очікування друкованих платіжок. Платформа вже доступна на офіційних сайтах газмережі, а також Кропивницької та Дніпровської філій. Компанія продовжує працювати над вдосконаленням сервісу та розширенням його меж. Наступний етап – це запровадження аналогічної послуги для клієнтів усіх газорозподільних підприємств під координацією групи «Нафтогаз». Окрім особистого кабінету, надати дані про обсяги спожитого газу можна через голосове меню, натиснувши кнопку 2 або дочекавшись з'єднання з оператором контакт-центру «Нафтогаз України». Номери телефонів можна переглянути на сайті Дніпровської філії або на офіційній сторінці нашої компанії у мережі Facebook. І наостанок, пані Тетяно, нагадайте нашим радіослухачам правила безпеки при користуванні газом, бо це дуже важливо. Так, дійсно, природний газ – це не тільки енергоресурс першої необхідності, але й джерело підвищеної небезпеки. Для запобігання аварійним ситуаціям ми вкотре закликаємо споживачів газу дотримуватись правил безпечної експлуатації газових мереж та обладнання. По-перше, провітруйте приміщення, де встановлені газові прилади. Не використовуйте газові колонки та опалювальні котли за відсутності тяги в димоході, а також під час сильного поривчастого вітру, туману, дощу чи снігу, адже це смертельно небезпечно. Не перевіряйте тягу у вентиляційних каналах запаленим сірником. Не встановлюйте витяжки у вентиляційні канали за наявності газових котлів, щоб уникнути утворення оберненої тяги з потраплянням чадного в газу приміщення. Нагадаємо, що згідно до вимог розділу 5 пункту 6.5 правил безпеки систем газопостачання у будинках, які обладнані приладами і апаратами з відводом продуктів згорання в димоходи, забороняється влаштовувати витяжної вентиляції з штучним спонуканням. Також не залишайте без нагляду працюючі газові прилади. Після користування газом закрийте крани на газопроводі, не користуйтеся несправними газовими приладами, не використовуйте для сну кухні та приміщення, де встановлені газові прилади. Не обігрівайте домівку за допомогою газової плити, не сушіть білизну над плитою. Також не переміщайте, не встановлюйте та не ремонтуйте газові прилади самовільно. Довірте цю роботу професіоналам. Наостанок нагадаю, що відчувши запах газу у помешканні, слід закрити газові крани, провітрити приміщення, не запалювати вогонь, не вмикати і не вимикати електроосвітлення і електроапаратуру. Необхідно негайно викликати аварійну
аварійну службу за телефоном 104. Аварійно-диспетчерська служба Дніпровської філії газмережі працює цілодобово та без вихідних. Дякуємо вам, пані Тетяно. А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні ми говорили про зміни, які відбулися у газорозподільній галузі у червні цього року, та про функції, які покладені на новоутворену Дніпровську філію. І у нас в студії була Тетяна Дробот, речниця Дніпровської філії товариства «Газорозподільні мережі України». Це була програма «Тема дня». В студії працювала ведуча та журналістка Світлана Огнівенко. На все добре вам. Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро».